Вже третій рік поспіль на базі спорткомплексу Одеської юракадемії проходить чемпіонат України з бразильського джиу-джитсу, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Участь у змаганнях узяли близько 700 спортсменів від 5 до 17 років. Чемпіонат має статус відкритого. Зареєструвалися команди з Молдови, Румунії та Казахстану. Привітав усіх учасників народний депутат України, голова Одеської обласної студентської спортивної спілки Сергій Ківалов. Я горжусь, що сьогодні Одеса становится центром, столицей спортивного направления. И вы знаете, все чемпионаты области, чемпионаты Украины, международные чемпионаты проходят именно у нас и на спортивных площадках Национального университета Одесской юридической академии, на спортивных площадках Международного гуманитарного университета. Вы знаете, в Национальном университете юридической академии не только студенты занимаются, и не столько студенты занимаются. На наших площадках и под нашим руководством десятки разных секций, детских секций, которые проходят именно у нас. И очень важно, чтобы мы этим занимались систематически. Я, знаете, хочу пожелать нашим детям, чтобы они были счастливы, самое главное. Хочу пожелать, чтобы они были удачливы в жизни. Хочу пожелать, чтобы они были перспективными. Зазначимо, що раніше Українська асоціація бразильського джиу-джитсу у спорткомплексі Міжнародного гуманітарного університету на 8-й станції Великого Фонтану проводила масштабний міжнародний чемпіонат з джиу-джитсу. В ньому брали участь спортсмени з багатьох країн світу – зі США, Канади, Греції, Угорщини, Румунії. Також відбувся чемпіонат Одеської області з джиу-джитсу. Мені подобається тут площадка, так як це можливість посоревнуватися на свіжому повітрі. Дети не устають, швидко відновлюються. Нам дуже подобається проводити тут мероприятия літом. Хочемо поблагодарити Ківалова Сергія Васильовича за його підтримку, його добру руку, як говориться, що він нас допомагає і підтримує. На чемпіонаті світу з бразильського джиу-джитсу в Абу-Дабі одеситки здобули перемогу. Два золота у Аліни Пінастої та Тетяни Колєвої, яка наразі працює дитячим тренером. Мені здається, я на такому адреналіні вийшла, що я два бої закінчила досрочно, дуже швидко. Один був повний, 4 хвилини. Ну, дівчинки були сильні з усіх країн. З України в моїй категорії нікого не було. А так, як би, дівчинки з усього світу. Ну, теж цікаво, у кожної своя тактика. Просто настрій правильний, скажімо так, і мислі тільки о перемозі. Бразильське джиу-джитсу – це бойове мистецтво і міжнародне спортивне єдиноборство, в основі якого – боротьба в партері, а також боліві і задушливі прийоми. Це мистецтво ґрунтується на принципі, за яким більш слабка людина може успішно захиститися від сильнішого супротивника, використовуючи належну техніку, і навіть перемогти його. Я готувався там на різких нападеннях і... Сгружал атаки, которые на меня будут валиться. Здесь самое главное то, что, посмотреть, как соперник твой борется. Если он борется, как ты знаешь, так, тогда уходы твои будут тебе на пользу. А я мечтаю, чтобы я всегда маму мою показал, как я. Бразильське джиу-джитсу входить до програми Олімпійських ігор. Навчитися йому можна з різних мотивів – для самооборони, спорту, змагань, а також для змішаних єдиноборств.